Мене звати Михайло Гайдук. Більшовики захопили Полтавщину. Хтось вирішує промовчати і здатися. Але не я і не мої сини. Все життя сіяв хліб, а тепер мушу сіяти свинець. Я актор Олександр Мавріць, граю Михайла Гайдука. Мені дуже близький цей персонаж. З ким його можна порівняти? З добровольцем, який сьогодні захищає Україну від Донбасу. Смерть не страшна. Мене більше лякає те, що ми роз'єднані. І коли одні беруть в руки зброю, інші тиснуть руку ворогу. На початку ХХ століття Україні забракло єдності, і тому вільна держава не відбулася. Що буде з Україною тепер? Якщо мати нам єдність, ми обов'язково переможемо. Про це наша історія.